Неспокійно почався 2021 рік у Сполучених Штатах Америки. Відголосок минулорічних виборів президента й досі проноситься країною. Трамп чи Байден – питання, що охопило весь світ. Інавгурація Джо Байдена запланована на 20 січня, але таке рішення обурило чимало американців. Вчора Палата представників Конгресу США підтримала проєкт резолюції про імпічмент Дональда Трампа за статтею «Підбурювання до заколоту». Це вже другий раз, коли Трампа представляють до імпічменту. Який сенс в цьому, якщо вже 5 днів він стане колишнім президентом? Дивіться в сюжеті. Минулорічні президентські вибори в Америці пройшли важко. Головні конкуренти Дональд Трамп і Джо Байден йшли нога в ногу аж до оголошення результатів. З невеликим відривом, поки діючий президент Америки, Дональд Трамп програв. Інавгурація Байдена запланована на 20 січня цього року. Такі результати обурили сотню прихильників Трампа. І ті 6 січня увірвались до будівлі Капітолію в Вашингтоні, той час, коли там проходило спільне спеціальне засідання обох палат Конгресу з питання підрахунку і затвердження голосів колегії виборників на виборах президента і віце-президента Сполучених Штатів. Прихильники Трампа взяли штурмом Капітолії, процедуру перервали на кілька годин. Розгромили багато приміщень, включаючи зали засідань обох палат. П'ятеро людей загинули, в тому числі один поліцейський. Палата представників Конгресу звинувачує Дональда Трампа у підбурюванні до заколоту. Конгресмени стверджують, що президент Трамп поставив під серйозну загрозу безпеку Сполучених Штатів і урядові інститути. Наразі йому загрожує імпічмент. Соціальна мережа Twitter заблокувала аккаунт президента, тож Трамп опублікував відеозвернення на офіційній сторінці Білого Дому. Ніхто з моїх справжніх прихильників не може бути причетним до політичного насильства. Жоден мій справжній прихильник не може підтримувати неповагу до правоохоронних органів або нашого великого американського прапора. Жоден зі справжніх моїх прихильників не може ображати своїх співгромадян. Наразі конгресмени провели голосування та обсудили порядок проведення дебатів про імпічмент. За імпічмент Трампа проголосували 232 конгресмени, проти імпічменту – 197. У свою чергу, новообраний президент США Джо Байден теж висловився. Сьогодні в двопартійному голосуванні палата проголосувала за імпічмент та притягнення до відповідальності президента Трампа. Тепер процес продовжиться в Сенаті, і я сподіваюся, що вони впораються зі своїми конституційними обов'язками щодо імпічменту, одночасно працюючи над іншими нагальними справами цієї країни. 13 січня Палата представників Конгресу США оголосила імпічмент президенту США Дональду Трампу. Це вже другий імпічмент на рахунку 45-го президента. Саме його вважають найсильнішим з чотирьох імпічментів, що були в американській історії. Скоріш за все, сенатори продовжать розгляд справи про імпічмент і після 20 січня, коли запланована інавгурація Байдена. Адже до 19 січня оголошено канікули, а лідер більшості Міч МакКоннелл відмовився скликати республіканців раніше. Така рішучість довести справу до кінця обґрунтована тим, що у разі отримання імпічменту Трамп більше не зможе займати ключові посади на політичній арені США та в майбутньому балотуватись на пост президента Сполучених Штатів. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».